роки тому цей чоловік не мав ані житла, ані грошей. Лише з паспортом він біг з окупованого Донецька. Бойові дії почались там. І можна сказати, що встиг взяти, так і приїхав. В мій дім попав снаряд в 6:00 утра, через тиждень, як я виїхав. Ліквідатор Чорнобильської аварії, інвалід другої групи, переселенець – це все про Валерія. До цього списку додався ще один статус – безхатько. Тоді ж чоловік доїхав до Полтави, звернувся до Центру адаптації благодійної організації «Світло надії» та почав своє нове життя. Нужно було все встановити, це нужні запроси, це почалась війна, це усложнило все. Все зробив для себе сам. То есть было комфортно работать с ним в том плане, что человек реально понимал, что ему нужно в жизни. Встигав пан Валерій не тільки поновлювати документи. В цьому ж центрі, в День закоханих, він зустрів майбутню дружину Юлію. Вона каже, Валерій привабив почуттям гумору та відвертістю. А ще він смачно готує. Он служил под Афганистаном на Кушке. И там его вот эти ребята, которые из тех краев, научили его готовить. Вот буквально 2 дня назад мы готовили плов. Но это вкуснятина не передать. З часом новоспечена родина з'їхала з центру адаптації. Валерій займався городом та писав вірші. Юлія працювала. Та несподівано далися в знаки колишні хвороби чоловіка. 12 хронічних заболівань. І варикозне воспалення вен, тромбофлебіт, і поэтому мені отрізали ногу. Вимушена ампутація змусила родину повернутися до притулку, але ненадовго. Зараз колишній безхатько зі своєю дружиною мають всі потрібні документи. Підвищують групу інвалідності до першої та вже придивляються окреме житло. Кажуть, найстрашніше позаду. Я сама по собі оптиміст і реаліст. И Валера точно такой же. Возможно, нам в этом отношении было легче, потому что, да, мы понимали, насколько это будет тяжело, но если смотреть на все проблемы с темной стороны, тогда зачем что-то начинать? Но даже если ты споткнешься, у тебя есть плечо, на которое ты обопрешься. А еще они мают мрію народити дитину.